Війна війною, а вчитись це ж потрібно. Освітні заклади Рівненщини готові прийняти учнів вже 1 вересня і не лише з області. Цьогоріч до школи підуть 10 біженців з Криму та 47 зі Сходу. До садочків вдалося влаштувати 40 дітей-переселенців. До прикладу, у Рівненській ЗОШ номер 6 директор вже познайомився із 4 новоприбулими учнями із зони АТО. Наше завдання, щоб ці діти влилися в колектив, щоб вони відчули себе вдома, комфортно, тому що той стрес, який вони пережили в себе на батьківщині, зрозуміло, що в такому віці не так просто все пережити. А власне, наша школа, як і всі інші школи міста Рівного, я думаю, що готова прийняти учнів, виконати всі ті завдання, які стоять перед школою. Враховуючи нестабільну ситуацію в країні, освітяни просять впровадити жорстку пропускну систему в школах, аби уникнути загрози терактів. Також задля АТО навчальним закладам довелося пожертвувати своїм матеріально-технічним забезпеченням – автобусами. 16 з них відправили на схід і 12 ще не повернули. Поділитися довелося і кваліфікованими кадрами. 21 педагог з області поїхав воювати в зону АТО, проте робоче місце за ним зберігається, запевняють в управлінні. Тут сподіваються, що військові дії все-таки незабаром закінчаться, а з ними й незручності, які доводиться зараз переживати. Плани і мрія одна, щоб якомога швидше завершилась війна на нашій території, тому що хочемо ми того чи не хочемо, але вона впливає на нашу ситуацію, тому що ми сьогодні стикаємося з такими новими речами, як розміщення і поселення людей, з влаштування їхніх діток у дошкільні навчальні заклади. Що ж до підсумків, то в області вдалося створити 1640 додаткових місць для дошкільнят, з них 150 за цей рік. Тішать освітян і чимало перемог в олімпіадах та конкурсах обдарованих учнів. По Малій академії наук входимо в десятку кращих областей по рейтингу по досягненням на рівні України. І найбільш свіжа остання новина в Китаї на всесвітніх олімпійських іграх серед дітей та юнацтва. Представник нашого Костопільського школи-ліцею-інтернату здобув бронзову медаль на всесвітній такій олімпіаді. Цікаво, що Міністерство освіти і науки України ще в середині червня визначило тему першого уроку в школах. Про те, що Україна – єдина країна, розповідатимуть вчителі своїм учням. А пам'ять героїв, що віддали своє життя за це, школярі та педагоги вшанують хвилиною мовчання. Ірина Мороз, Вадим Дроздюк, випуск новин.